Супермаркети «Варус» у Дніпрі та Кам'янському заміновані. Таке повідомлення надійшло на гарячу лінію СБУ. Оперативники кинулися перевіряти магазини, проте вибухівки там не знайшли. Натомість співробітникам поліції вдалося затримати автора повідомлення. Мешканець Кам'янського виходив на зв'язок із СБУ за допомогою спеціальної програми на своєму комп'ютері. Наразі слідчі перевіряють причетність зловмисника до іншої подібної ситуації. Я нагадаю, близько 2 тижнів тому Службу безпеки України повідомили про замінування облдержадміністрації та міськради. Ця інформація також виявилася неправдивою. От любых пояснений он отказывался, просто молчал. По нашим данным, он склонен к употреблению наркотических веществ. Он задержан в порядке 208 статьи. Открыто уголовное производство по признакам статьи 259 Уголовного кодекса Украины. Проводят следственные действия. Статья 259 предусматривает уголовную ответственность, там, лишение свободы. Я думаю, что это, в принципе, нормальное наказание для того человека, который отвлек сотрудников полиции от непосредственных задач.